песню иную о дальней земле возил мой приятель с собою в седле. Он пел, озирая родные края: Гренада, Гренада, Гренада моя. Ім'я Віктора Барковського, як і його пісні, відомі не тільки запоріжцям. Його музичні твори стали класикою авторської пісні. Напередодні дня народження композитора городяни отримали запрошення на вечір пам'яті Віктора Барковського. На пісенну зустріч до меморіальної дошки культового барда і вченого металурга запоріжців запросив театр поетичної пісні. Концертна програма була такою ж різноманітною, як і сама творчість автора. Сьогодні відкривається нова дошка пам'яті Віктора Барковського, відомого запорізького, я би сказав, і українського, і світового барда. Людина, яка писала такі пісні, що будуть співати ще багато поколінь поспіль. Людина, яку можна сказати, що талановита усьому. І це шана, яку ми сьогодні віддаємо цьому знаному запорізцю. У програмі звучали пісні майстра у виконанні артистів Народного театру авторської пісні Олени Алєксєєвої, тріо «Неслиханая прибыль», а також відомих авторів і виконавців бардівської пісні Михайла Троєпольського, Вадима Гефтера, Олега Попенка, Юрія Філіпова, Сніжани та Олександра Казаріних. Минулому році ми вперше вирішили відзначити день народження у дошки Віктора Барковського. У нього 13 липня день народження. Це було пов'язано з тим, що рік тому ми встановили пробну таку підставку у вигляді гітари. Я гадаю, що вона дуже оригінальна. У нас зараз презентація комплексу. Якщо нам в минулому році вдалося тут провести день народження, приїжджали теж з інших міст гості, ми вирішили в цьому році не відставати. Віддати шану відомому запорізькому барду прийшли не тільки поціновувачі його творчості, а й близькі друзі Віктора Семеновича. Згадуючи його теплим словом, вони розповіли про те, якою людиною був їх товариш, та про те, як вони разом проводили вечори під звуки гітари. Віктор Барковський, ну, на вигляд він такий суворий. У нього і вигляд такий, ну, якби такий грубовато-чоловічий. Імпозантний, такий грубоватий, але в душі він був такий лірик, і поет, і пісняр, і його друзі йому кажуть, що як композитор він був кращий. Сенсом нашої компанії було зібратися за столом не заради пиття або чогось, а ось швидше, щоб уже почати, вони грають, а ми всі співаємо. Чудовий композитор-мелодист Віктор Барковський написав безліч пісень, що стали класикою жанру. Мабуть, кожен знає його «Гренаду», «Коні в океані», «На далекій Амазонці» та «Під музику Вівальді». Спільно зі своїм другом Сергієм Нікітіним вони заснували популярний проект «Пісні нашого століття». Написали музику до багатьох вистав, телепередач, кінофільмів і радіопостановок. Наприкінці 50-х років перші пісні почали створюватися тут. Це була незвичайна авторська пісня, тому що він один з перших почав створювати музику на вірші відомих поетів. До цього бардівська пісня була «Сам співаєш, сам складаєш вірші і музику». Барковський почав складати музику, і перші слухачі були його друзі. На вуличний захід зібралось багато любителів авторської пісні. Зупинялись навіть випадкові перехожі. Судячи з того, скільки людей прийшло віддати шану відомому барду і те, як підспівували під час концерту, можна прийти до висновку, що ім'я Віктора Барковського знатиме ще не одне покоління. А це, за словами організаторів, найкраща пам'ять про талановитого запоріжця.